До початку повномасштабної війни в дитячих бібліотеках Одеси майже половина всіх книжок була російською мовою. Зараз їх поступово вилучають, але процес доволі повільний, бо нових недостатньо. Одеса, ну що говорити, була російськомовним містом, да, і фонди комплектувались, ну, і насищався ринок російською літературою. Зараз ми працюємо над тим, щоб замінити фонди зі всіх можливих джерел. Зараз, якщо ми вилучимо, буде мало літератури в бібліотеці. Ну, поступово це буде і це зробиться. Подібна ситуація і у бібліотеках для дорослих. Книжок, написаних українською, не вистачає, хоча запит на них безпрецедентний, розповідають книгарі. Навіть люди похилого віку, які раніше читали російські книжки, зараз вони вже так більш хочуть читати українські. А українських книжок у нас мало. Класика, то вона є, а сучасної української літератури мало. Тож місцеві волонтери оголосили всеукраїнський збір книжок рідною мовою для одеських бібліотек. Збирали безпосередньо у місті, а також закликали інші регіони надсилати поштою. Ну, по-перше, якщо книжка стосується історичного контексту, то була потреба у книжці, яка була видана після 91-го року, зі зрозумілих причин. По-друге, був важливий меседж, щоб книжка була або нова, або близька до нової, щоб дітям, людям було приємно її тримати в руках. І країна відгукнулася. Впродовж літа волонтери назбирали таким чином 1000 книжок і передали їх у фонди. І треба сказати, що в Одесі книжки збиралися спочатку досить повільно. У той час, як, до прикладу, Львів, Київ надали дуже потужну підтримку і дуже багато надіслали літератури, дуже нас підтримали українські видавництва та автори, які дуже багато літератури нам надіслали. Тепер на полицях і твори сучасних українських авторів, і світова література. Як читачі взагалі відреагували? Спочатку, дивіться, була яка реакція. Полупуста бібліотека в нас тут стала. Ми ж російські книги винесли в хранилище, а потім один день приходять, а в нас вже заповнені ці полички. І всі, ну, чудо сталося. Книги появилися. Волонтери кажуть, головна мета акції, аби такі починання підхопили і в інших регіонах країни, адже нестача україномовного контенту спостерігається не лише в Одесі, а саме контент впливає на світогляд і дітей, і дорослих. Тому ми закликаємо всіх українців приносити книжки в бібліотеки, не обов'язково надсилати нам. Просто в бібліотеку, в вашому місті, селі, будь-якому населеному пункті завжди є запит і завжди це буде цінно, актуально і важливо. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.